Друзі, вітаю! Сьогодні в нас з вами на огляді Garmin Instinct 2X. Відео буде коротеньке, але я постараюсь зачепити всі головні фішки та обґрунтую, чому він вартий своїх грошей. Саме з цього я і хочу почати, бо вважаю, що це доволі успішна модель, як і вся серія Instinct 2, якщо не брати до уваги деякі моменти, про які ми ще поговоримо. Важливо те, що вся серія отримала нові датчики, як у Fenix 7, Epix Gen 2, Forerunner 965 та інші моделі, які коштують значно дорожче. Це новий датчик пульсу, новий GPS-чіп та, можливо, навіть новий процесор. Датчик пульсу я дуже хвалити не буду. Якщо ви вже дивились моє відео, то значить знаєте, як я ставлюсь до цих нових датчиків. Насправді в мене ніяких претензій, просто сам спосіб вимірювання приречений на великі похибки, особливо під час активності. Наприклад, на момент зйомки цього відео була можливість порівняти з пульсометром в моделі 5X, який на два покоління позаду. І тут ви можете побачити, що він нічим не поступається. Я зробив небагато присідань для того, щоб мій пульс трохи підскочив, і дочекався, поки вони відреагують на навантаження. Як ви бачите, показники практично однакові. Швидкість реагування така сама. Але тупити вони можуть по-різному, таке трапляється постійно, особливо під час потужного забігу, і не тільки в мене. Ось вам приклади. Я неодноразово помічав дивні показники на початку якогось забігу або в кінці. Тож я не можу сказати, що новий датчик реагує швидше або показує більш правдиві показники. І взагалі в мене назріла ідея повністю розкрити тему пульсометрів у годинниках. Тож якщо це відео набере багато коментів «Все про пульс», я максимально розкрию цю тему та зроблю порівняння з багатьох годинників різних поколінь та порівняння з нагрудними датчиками. Що хочеться більше похвалити, так це новий датчик GPS. Тепер він працює значно точніше та ще менш розряджає акумулятор. Розумію, що слів буде замало, тож буде доречно порівняти записаний трек з Instinct 2X та Fenix 5X з більш старим датчиком GPS. Приблизно таким, як в моделях Fenix 6X, 6X Pro та в багатьох інших моделях. Спочатку я зробив запис в звичайному режимі, синім кольором 5X, і одразу ми можемо побачити, що годинник зі старим датчиком робить з мене Копперфільда. Тобто малює трек скрізь будинки та паркани. Таке часто можна було зустріти у моделях до 2022 року. І взагалі сам трек виглядає більш рваним. І ось другий тест з налаштуваннями годинників, запис даних кожну секунду. Тут синій колір – це Instinct 2X. Він має менш рваний трек. І також зверніть увагу, як відпрацьовує автопауза. В моделі зі старим датчиком з'являються додаткові стрибки, яких насправді не було. Новий датчик тут відпрацьовує краще. І взагалі лінії виглядають більш точними та реалістичними. Але це не точно. Ось для порівняння, як 5X Plus писав трек у парку, коли я пробігав однією доріжкою. Ось так виглядає запис трека з Fenix 6X Pro. Тут наче трохи краще, але всього два кола, тому оцінка не повна. І ось, наприклад, як це виглядає в моделі 7X та Epix Pro. Можемо бачити, що тут трек попадає навіть в доріжку, по якій я бігав. Мене це підкупає, тому годинники з новими датчиками GPS отримують великий плюс. Перейдемо до змін, які також важливо відмітити. Як і Fenix 7, Epix 2, Forerunner, Instinct отримали ранковий звіт, миттєвий запис фізичних показників, які я прозвав чекапом, а також в них з'явилась варіабельність, пульсоксиметр, дані про сон та body battery, чого не було в попередніх моделях. Навігація. Звісно, ви запитаєте про навігацію, і тут ми потягнемо цю серію вниз, не дивлячись на те, що її умудрились виділити окремо. Навігація тепер тут написано з великої літери, але користуватись нею можна лише при повній безнадії. Та якщо порівняти її з повноцінною навігацією, яка є в інших годинниках Garmin, то назвати це навігацією важко. І звісно, що претензій нуль, тому що реалізувати це в такому екрані практично неможливо. Є багато відео, як працює навігація в моделях Instinct, як нею користуватись, але дивитись на це соромно. Навіть якщо завантажити створений маршрут, користуватись навігацією незручно, так як напрямок маршруту не відображається стрілочкою та не розрізняється кольором, як на кольоровому екрані. Тут треба орієнтуватись лише на те, що вже записаний трек відображається пунктиром, а сам маршрут безперервною чорною лінією. Так, головний недолік – це екран. Для багатьох це стало вирішальним моментом. Буває, дивишся на ці квадратики та думаєш, я що, потрапив в 1995 рік? Головний недолік в тому, що через екран страждають інші функції, по типу навігації або пульсові зони та ще якісь показники, які хочеться побачити різними кольорами. Саме тому Garmin нарешті зробив у цій лінійці AMOLED-екран. Тепер вони виглядають привабливіше. А в моделі з MIP-екраном вони додали кольорові елементи на корпусі. Можливо, щоб комусь здавалося, що там теж є щось кольорове.
але навігацію не додали. І тепер ринок вже заповнений новими моделями, але не поспішайте бігти в магазин та купувати їх. Бо дивіться, що зараз буде відбуватись. Люди, які понабирали Instinct 3, швидко награються ними, розчаруються та почнуть виставляти їх на OLX. Це вже почалось. Я думаю, що ціна буде гуляти від 10 тисяч до 16, в залежності від моделі. І це поведе за собою спад ціни на моделі, про які ми сьогодні говоримо. Вони вже і так просіли по ціні і далі буде. А якщо брати такий бюджет, як на Instinct 3, то краще за ці гроші взяти Fenix 7 або Apex Gen 2. Ось така от моя особиста думка, вона може бути неправильна, але я вважаю, що маю це сказати. З приємних бонусів в моделі 2X є ліхтарик. Жодних слів більше, тому що про ці ліхтарики вже висловились майже всі, хто тільки міг. Так, це крута функція. Щоправда, при його використанні на повну потужність батарея буде швидко втрачати заряд. При повному заряді в такому режимі ліхтарика вистачить на 14 годин, а якщо трохи слабше, то на 22. Ну і так далі. Та якщо ми вже торкнулись теми автономності, у цьому пункті ця модель отримає великий плюс. Це стосується і моделей в меншому розмірі. Завдяки тому, що екран не енергозатратний, інстинкти мають ось таку автономність, яку ви зараз бачите на екрані. Наприклад, 2X показує, що в режимі смарт-годинника він проживе аж 43 дні. В режимі GPS є декілька варіантів використання. Тільки GPS – 70 годин. Усі системи – 50 годин, а в режимі з рекламованим багатосмуговим датчиком, який потребує майже вдвічі більше енергії – 37 годин. Проте він не робить якість записаного треку в два рази краще. Я би навіть сказав, що цей режим нічого не змінює. Це особисто мої враження, я можу помилятись. Колись я вже робив невеличкі тести, які ви можете подивитись у цьому відео. Мій висновок, що навіть в звичайному режимі, тільки GPS, ці моделі відмінно записують трек, а також швидко реагують на темп та швидкість. Йдемо далі. Solar. І в цій темі годинник знову отримує великий плюс, тому що лише ця лінійка може справді заряджати батарею від сонця. На цю тему є багато оглядів, та я також вирішив переконатись та побачити своїми очами, як відсоток заряду батареї поступово збільшується. Не хочеться ображати лінійку Fenix, Tactics, Forerunner 955 та інші моделі, в яких також є Solar, але вони не здатні заряджати батарею від сонця. Перейдемо до тестів. Я чекав на сонце декілька днів. При першій спробі воно успішно зникло за хмарами, поки я дістався до лісу. На годиннику 13 година, 50% заряду. Починаємо тест. На другий день все ж таки усе вийшло. Протягом першої години сонце добряче світило на годинник, майже під одним кутом, та він зарядився на 2%. Далі з'явились прозорі хмари, сонце світило через гілки на деревах, я переставляв годинник та все ж таки зарядив ще на 1%. В результаті маємо плюс 3%, думаю, в кращих умовах він буде заряджатись на 2% в годину. Я не знаю, чи справді це буде для когось корисно, але опція Solar в цих моделях дійсно працює. Ще можна поговорити про багато речей, про те, що корпус із суперполімерного сплаву, але це нікого не хвилює. Вони зроблені з пластику, а значить будуть подряпини. А на пластмасі подряпини будуть глибокі. Та й взагалі подряпини на пластику виглядають хріново, на металі якось не так печально. Але в цьому є і переваги. Зручність за рахунок легкої ваги та не таке відчуття холоду, як від металевого корпусу взимку. Особисто я це відчуваю, так як в мене сильно мерзнуть руки. З недоліків, окрім екрану, урізані ще деякі функції. Garmin дуже любить це робити. В моделі Instinct 2 немає NFC, але вона є в моделі Solar та Tactics, тож дивіться, не прогадайте, якщо вам потрібна ця функція. Кнопки я вважаю незручними, вони наче й великі, але якось майже втоплені в корпус. Під час бігу бувало, що я наче натиснув, але нічого не відбулось. Якщо порівнювати, то в моделях Fenix, Apex, Forerunner кнопки зручніше. Також не подобається те, щоб змінити оригінальний ремінець, треба доставати спринг-бари. Так, звучить дивно, але вони так називаються. Потім встановити назад та вже одягати інший ремінець. А якщо ви знову захочете змінити на оригінальний, то знову їх зняти, вставити в ремінець та вже з ними знову закріпити. Нічого немає проти оригінальних ремінців, але це також віднесу до недоліків. Пам'яті всього 47 МБ. Та щодо нового процесору, я помилявся. Годинник працює повільно, особлива затримка помічалась при завантаженні ринкового звіту та скиданні налаштувань. Це було прям нереально довго, я навіть подумав, що годинник завис. Це не критично, але швидкість в деяких процесах та частота оновлення екрану залишає бажати кращого. На цьому буду завершувати, висновки робіть самі. Відреагуйте якось, якщо вам сподобалось. Та вибачайте за дивний голос, тому що я трохи захворів.